У день виборів на українців чекає ще й опитування. Про це у своєму ранковому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Гарант закликав громадян прийти до дільниць, проголосувати за кандидатів, а також відповісти на декілька питань. Однак про що конкретно будуть дізнаватись, Зеленський не розказав. Зазначив лише, що Рада готується до законодавчого закріплення реального народовладдя. 25 жовтня на виборчій дільниці я задам тобі 5 важливих питань про те, що ми обговорюємо на вулиці, на кухні та в інтернеті, про що сперечаємось з друзями, батьками або таксистами, про те, що раніше нас ніколи не питали.